Доброго ранку. Вихідний день – це дуже гарна нагода проводити спілкування у дуже гарному товаристві. Цим сьогодні будемо займатися у нашому ефірі. У нашій студії вже художниця-керамістка Ольга Гал, з якою ми будемо вас знайомити. А перш ніж розпочнемо розмову, пропонуємо візитівку про нашу гостю. Гал Ольга – член Національної спілки майстрів народного мистецтва України з 2012 року. Народилася у місті Виноградів Закарпатської області, навчалася в Ужгородському училищі декоративно-прикладного мистецтва. Пізніше закінчила Львівську академію мистецтв, кафедра художньої кераміки. З 2006 року методист методичного центру відділу культури Виноградівської РДА. У доробку художниці – живопис, графіка на склі, вишивка, декоративний розпис, витинанки, але основну увагу вона приділяє кераміці. Майстриня активно використовує природні матеріали для виготовлення предметів декоративно-побутового призначення. В основі оздоблення виробів лежать глибокі знання народної творчості. Пані Ольга вже у нашій студії. Доброго ранку вам. Доброго ранку, пані Ольга. Ось деякі вже ваші роботи побачили на екранах. Зараз будемо знайомитися із вашою творчістю і з тим, що ви принесли у нашу студію. Розкажіть, будь ласка, спочатку, чому ви вирішили цим займатися? Це вже таке традиційне питання, але надзвичайно цікаво саме у вас запитати, тому що роботи неймовірні. Ну, я по фаху керамік, я ж і навчалася і в училищі, і в інституті. Ну, тут ж для себе я вирішила займатися керамікою трошки пізніше. Тому що після навчання трошки був перенасичений варіант і глиною, і взагалі навчальним процесом. Це трошки був відпочинок, і потім вже так сталося, що я вирішила для себе, що таки буду займатися керамікою. І спочатку була просто глина, так як традиційно розмальована, з різними орнаментами. Потім, як я вже... То технічно так вийшло, винайшла для себе, що є різного кольору глини в нас у Виноградові в Оноці. І тоді вже я почала використовувати, власне, барвники природні. Оце все, що ви бачите, це є природні барвники на глинах. Якщо придивитися, тут є три основні різні тони, і вони є оригінальні. Чотири. Тому що я використовую, ну, котрість більше варіант, а котрість чуть-чуть тільки для якогось акценту. Зрозуміло. Але дуже детальна робота. Якщо навіть помітити, із глиною працювати, чесно кажучи, трішки складновато. Тим паче тим, хто взагалі не має працювати, то дуже складно. Але дивіться, як це все детально вироблено. Дуже фільгранна робота. Терпіння, так? Справа в тому, що я ще досліджую вишивку. Ні, трохи не так. Коли я це вирішила для себе, вирішила займатися керамікою, мені треба було виробити для себе якусь фішку, яка би вирізнялася поміж усіма для Виноградівського району. От, щоб побачили кераміку, казали, це Виноградівський район. І я досліджувала для себе орнаментику на різних декоративних речах, але в вишивці найбільше було орнаментики такої сталої. Знаєте, бо воно все движеться, все рухається, а от вишивка, вона як є, вона от зупинилася в своєму розвитку такому декоративному. І я досліджувала цю тему, і тому, бачите, орнаменти – це все інтерпретація вишивки наших. До речі, от якраз ми знаємо про те, що ви досліджуєте символіку і орнаменталістику нашого краю. То в чому особливості якраз вишиваних таких елементів Виноградівського району, тому що і саме їх ви втілюєте в кераміці? Так, та, тому що в нас, ну, можу відзначити, в нас же ж є такий стик кордонів, країн. Венгри, румуни і оце ж Україна. І оцей симбіоз цих культур от вилилося в таку вишивану культуру, як у нас зараз є в Виноградівському районі. Тобто йде нашарування культур, і тому вона така вирізняється автентичністю, особливістю. Як правильно називається цей предмет? Це не куманець? Куманець. Нічого собі. Так, але я роблю їх не декоративно, тільки декоративно призначення, не є побутове призначення, тільки як сувенірна продукція. І в мене ще є, перепрошую, близнята, є ще інші декоративні оздоблення для приміщень, але тільки як нагадування про наше минуле. Я не даремно взяла саме цю річ в руки, тому що здалека, коли не приглядатися, мені дійсно здалося, ніби це обшито вишивкою. Ну, ви маєте рацію, коли говорите, що тут в основі, ну ось продивіться, якщо не приглядатися, дорогі глядачі, дійсно здається, ніби це вишито, не зовсім і зроблено з глини. А от, до речі, наскільки кераміст повинен думати наперед? Тому що часто знаю, коли робиться виріб, випікається, він отримує зовсім інший вигляд. Так. Коли покривається глазур'ю, теж інший. Наскільки треба передбачити, на самому початку, яким має бути готовий виріб, щоб він вийшов? Я не можу сказати, що він може це передбачити, тільки практика.
практики, практика в мене, все йде спонтанно. Ці орнаменти, я їх не аналізую перед виготовленням і не роблю ескізи. Вони, це все є спонтанна робота. Від душі. Так, от знаєте, що я зауважила ще, для себе зауважила, що для мене було дивно. От якщо я займаюся дослідженням певного регіону, у нас же в Винограді багато сіл має, певного села вишивкою, і так само вишивка та переходить на вироби. Угу. Тобто я, ну, Не підсвідомо, так. Знаєте, я знайшов цікавий факт, що ви опрацювали більше 100 складових народних костюмів. Що так. приваблює у них? Що є вашою такою? Стабільність. Гаразд. А що, є стабільність, в чому вона проявляється? Використання кольорових елементів і, ну, не знаю, приваблює відношення до того людей. Так, це любов, рідне. Повага до того минулого. Також ми знаємо, що у вашому доробку живопис, графіка на склі, вишивка, декоративний розпис, ветинанки, але все ж таки основну увагу ви приділяєте кераміці. Розкажіть, будь ласка, ще про ці ось ваші захоплення. Мені хочеться сказати, не зовсім захоплення, а й професійність. Це просто пошуковий варіант. Mm-hmm. Це все йшло в пошуку до основи. Ви шукали себе. Так, шукала себе, шукала от вираження того, що я відчуваю, що я бачу, в чому я можу виразити це. Ви говорили про те, що якщо створюється кераміка у вашому доробку, то вона часто має такий декоративний характер. Так, а чи є доробка, яка справді націлена робиться для домашнього вжитку? Ні. Ні, такого нема, але от якщо взяти от мисочки, чи що, то вже люди самі собі беруть до використання. Ага, тобто вони самі вже собі придумують, як вони його будуть. Я не роблю для того призначення, не безпобутового призначення, тільки декоративного. Дуже гарно, ось подивіться, ось такі, також дзвіночки маємо. Так. Їх можна використовувати в будь-яку пору, ось мені чомусь дзвіночки асоціюються із Новим роком. Це так якось приємно, правда? Знаєте, часто люди люблять уявляти помешкання творчих особистостей. Якщо людина кераміст, в неї багато має бути справді виробів. Так, художники, є. Багато є картин. Таки. Як виглядає ваша творча майстерня, ваше помешкання? Так і є. Так і виглядає. Так і виглядає. Ви себе комфортно почуваєте так, в такому помешканні? Так, я, власне, був у мене такий період, що ці всі вироби в мене лежали десь от, ну, заховані. І колись от так мене перемкнуло, вибачте на слові, і я його на стіну це перевісила, і воно краще. Ну, краще, тому що я їх бачу, я з ними маю відношення до них. Для пересічної людини може здаватися, що коли створюється керамічний виріб, просто людина сіла і почала виліплювати. Знаємо, часто ні. Є глина, яку треба добре обробити, вичистити від найдрібніших моментів, щоб вона потім не потріскалася. Розкажіть, будь ласка, про цю підготовку. Так, власне, от я от поки вчилася, дуже довго вчилася, та? І після навчання, це ж я, що я вже обмовилася, що був такий відпочинковий період, потім знову мене потягнуло просто до глини. От я не знаю, як це словами описати, як можу переказати вам, але... якесь таке бажання все-таки от внутрішнє. Uh-huh. Не то, що то треба робити. Знаєте, є таке, от приказали, та? А це от внутрішнє таке от бажання далі розвивати себе в глині. І, власне, глину прийшлося мені тепер вже купати, то нам вже ж в навчальному процесі нам видавали, певно, правда, очищену глину. Але тепер мені треба було самі то все досліджувати, купати. Я це пам'ятаю, теж звука кераміки. Так, купати. І, ти знаєш, теж вмієш? Так, і знаєте, що можу зауважити от для глини? От у нас є родовищ багато, і я просто дуже багато робила експериментів. І якщо ви з різних родовищ глину роблю на одному предметі, то воно не взаємодіє. Ух ти. Треба брати тільки з одного родовища глини. Чим це може бути спричинено? Хімічним складом, напевно. Я не знаю, ви не хімік. Якось так воно. Ну, але потрібно мати підхід до кожної глини. Та. Вона зовсім іншої консистенції, іншого до неї треба прикладувати. Розкажіть, будь ласка, про ті виставки, до яких готуєтеся. Ви були учасницею численних виставок, як і місцевих, так і міжнародних, і всеукраїнських. Зараз де б хотілося вам показати власну творчість? Не знаю. Куди запросять, так? Куди запросять, певно, туди піду. Але надбання є і хочеться їх показувати, бо воно треба показувати. Треба показувати те, що людина робить, щоб воно ділилося і воно вертається якоюсь інформацією все рівно. Навіть так. Також знаємо, що за матеріалами саме ваших робіт сформовано та видано низку методичних посібників. Так, ну я методист Виноградівського відділу культури.
І я дослідження переношу в ці такі книжкові варіанти, ну, текстові. Ось так от. Також, що б хотіла запитати, ось просто дійсно цікаво, чи проводите ви майстер-класи для дорослих? При потребі. При потребі. При потребі. А якщо знайдеться такий гурток дітей або ж дорослих, мені здається, скоріше за все дорослих, бо таку роботу кожен захоче мати в себе в домі, і ось організуються для того, аби ви зробили для них такий гурток. Чи так. будете ви мати змогу? Так буду. Ділитися Безпережно. Своїми? Є таке, є, але то час від часу. То не є стабільність, то є таке по потребі, по бажанню. Ви знаєте, творчі особистості часто себе притягують один до одного. Вони потрапляють в одне місце в одному і часі. В нашій студії була Ольга Гал, художниця і керамістка, з якою ми сьогодні спілкувалися про її творчу дорогу.